У Кривому Розі триває ремонт декількох автомобільних доріг, передусім для транзитного транспорту. Зокрема, оновлюється дорожня інфраструктура на вулицях 129-ї бригади територіальної оборони, Кобилянського, Електроніки, проспекті Металургів, на ділянці дороги від Миколаївського шосе до вулиці Піхотинської. Хід робіт на Дніпровському шосе сьогодні інспектував виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Зазначає, з початку війни Кривий Ріг став важливою транспортною розв'язкою, тож ремонт має вестися з дотриманням усіх стандартів. Виконавці робіт зазначають, все йде за графіком. Завершені роботи по установці бордюрного каменя, поребрик, закінчені роботи по устройству асфальтобетону на тротуарах. Зараз ведуться роботи по укладці верхнього слою. Роботи ведуться від моста, виїзд в сторону Дніпра. Плануємо продовжувати завтра від вулиці Вечерніковської в сторону автовокзалу. Паралельно з ремонтом дорожнього покриття оновлюється і довколишня інфраструктура. Зокрема, встановлюються камери відеоспостереження, адже Дніпровське шосе – одна з важливих транзитних магістралей міста. Нею рухається транспорт не лише у напрямку Дніпра, а й до Харкова та Запоріжжя. Комунальному підприємству було делеговано повноваження по розвитку єдиної системи відеоспостереження міста. Паралельно з реконструкцією Дніпровського шосе відбувається встановлення камер спостереження з розпізнаванням номерних знаків, з розпізнаванням облич, з виглядових камер, які дозволяють оперативно реагувати на події, які відбуваються в місті. Тобто це також розвиток діючої системи, які продовжуються з перехрестя і до по всьому Дніпровському шосе встановлюються камери, які дозволять забезпечити наших громадян і оперативно реагувати на будь-які події. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.